Сталося. Уже від завтра ми з вами, тобто звичайні водії, почнемо жити за новими європейськими стандартами. Набувають чинності оновлені правила дорожнього руху. На всіх без винятку автовласників очікують нові знаки, розмітка, низка інших, до речі, не зовсім зрозумілих поки що трактувань і змін. Утім, фахівці наполягають, є і досить непогані нововведення. Як діятиме європейський формат в Україні? Що дуже скоро з'явиться на наших дорогах? І чому деякі експерти жартують, мовляв, залізних коней уже зараз можна міняти на корів? Матеріал Олексія Лахненка. Ви двигались по полосі, предназначеній для движення лижників. Нет, ну вы новые правила читали вообще? Уточнено деякі терміни, а так установлено деякі нові терміни. Крім цього, запроваджено 11 нових дорожніх знаків та 5 табличок до них. Я знала, что у нас народ изобретательный, что ГАИ может иметь чувство юмора, но до такой степени я даже не ожидала. Это просто будет еще один способ собирания денег, причем очень серьезный. Прямо лише лыжникам. Місце для аварій. Спосіб паркування. Нові знаки та таблички. Та що насправді вони означають? Адже чимало автовласників, які чули про зміни, трактують їх кожен по-своєму. Вот этот вот знак тоже очень сильно повеселил, потому что мы даже устроили с подругами конкурс, что бы это могло значить. Потому что, если честно, я так и не поняла, что же обозначает этот знак. То ли встреча с пешеходами, место встречи с пешеходами, то ли надо мигать фарами пешеходам. Шикарная табличка там, где вот машины столкнулись в лобовую. Вот, наверное, да, это очень актуально при отсутствии разметки. Это вообще классный, яркий знак. Мы долго думали, это езда на крыше или место для парковки, или способ парковки. Не пришли к единому. С 15 квітня, тобто вже від завтра, набувають чинності оновлені правила дорожнього руху. Проте, як діятиме закордонний досвід на тлі суто українських реалій, з агентами впливу ділиться керівник громадської організації автомобілістів. Ребята молодці, я вважаю. Те, кто подготовили новые правила, и молодцы, и не молодцы. То есть, как всегда, там, блин, комом какой-то, там, первый, десятый, двадцатый уже. Но, на мой взгляд, есть много хороших новшеств. У департаменті ДАІ агентам розповідають про кілька ключових змін, які після довгих та завзятих обговорень таки набудуть чинності у новій редакції ПДР. Водій транспортного засобу має рухатися якомога правіше до краю проїжджої частини. Окрім випадку, коли він збирається зробити поворот наліво, розвернутися або випередити транспортний засіб. Автофахівці занепокоєні, адже очікують серйозних зловживань цією нормою з боку інспекторів. Нова редакція заставляє нас, водителів, прижиматися к правій обочині. Це було б нічого, якби там можна було їздити. Це дуже опасне заняття їхати в нинішнє час, наприклад, по Одеській трасі в правому ряду. Там можна ставити колеса. Ну от, наприклад, смотрите, це, наверное, самое слабенькое, что можно было показать на данном участке пути. Експерти зазначають, виходить зачароване коло, в якому водії в будь-якому разі лишатимуться у програші. Якщо не їхатимуть у правому ряду, сплачуватимуть штрафи. Якщо їхатимуть, платитимуть так само, але за ремонт. Получается, если водитель попал в яму, то он совершил наезд на препятствие, не выбрав безопасну скорость движения. Это вообще, это норм. Ми виходимо на вулиці міста, аби перевірити, наскільки легко водіїв, які чули про зміни в правилах, втім ще не розібралися з ними, можна вести в оману, підміняючи поняття. Ви слышали про ввод нових правил? Да, то есть там появилось нових знаків несколько, 17 штук, в тому числі табличка 722. Которая обозначает лыжник, и вот она была там, там дублируется. Полоса, предназначенная для движения лыжника, то есть правая полоса. То есть вы двигались по правой полосе. Алла Касаткина – психолог, водійський досвід якої, до речі, вже понад 20 років. Несколько раз менялись уже правила, каждый раз стресс, когда объявляют о том, что не будут меняться, потому что не знаешь, чем это все закончится. Знавець людської свідомості запевняє, існують три категорії осіб. Есть люди, которые изучают и сразу начинают внедрять. Есть люди, которые говорят, ладно, пусть оно там побудет, оштрафуют, выучу. И есть люди, которые живут по принципу, а я как ездил, так
есть. Большая часть, к сожалению, это люди, которые будут изучать новые знаки, новые правила в порядке появления штрафов. Серед очікуваних нововведень слід зазначити ще і жорстко прописану заборону паркуватися на газоні. Газон – то це ділянка однорідної території з дерновим покриттям, яке штучно створюється шляхом посіву або вирощування. Ну, такий от незатейливий спосіб парковки. Можна заїхати, в принципі, на будь-який газон і припаркуватися. Хорошо це чи плохо? Не знаю. Ну, це, мабуть, плохо. Ну, хорошо, з іншої сторони, тому що... А де паркуватися ще? Руйнувати газони, звичайно, погано. Втім, експерти запевняють, штрафи – це далеко не кращий варіант вирішення проблеми. Особливо зважаючи на те, що забудов стає більше, кількість автомобілістів так само збільшується щодня, а місць для паркування при цьому тільки зменшується. Я бачив подобні парковки, наприклад, в Германії, возле виставочних центрів. Там є спеціально відведені газони. Тобто це не шутка, дійсно газони. Ну, там якась спеціальна трава. Тобто вони не асфальтують, тому что асфальтирование – это, конечно, абсолютно не экологичный процесс и затратный. Крім того, фахівець зазначає, насправді заборона – це лише узаконення одного з різновидів поборів. При цьому сама проблема не зникає. Будут ходить спеціальні люди і собирати по 5 гривен или там, по 10 гривен за то, що ти паркуєшся на газоні. І типа, я з ментами вопрос рішив. І, як завжди в нашій країні, ті, кому треба, вернее, ті, кому не треба, на самом деле, вони будуть паркуватися де угодно. Да, там, ставить свої вертольоти. Нові дорожні знаки. Знак 1.40, кінець дороги з удосконаленим покриттям. Автовласники переконані, цей вказівник дійсно дуже потрібен. Втім, лише для іноземців, адже ставити його слід на в'їзді в Україну. Табличка лижники 7.22. І ще кілька цікавих табличок. По поводу способу парковки перевернутого автомобіля, це класно. І лижник на дорозі, звісно, це сильно. Зная уже о встрече с вами, я не поленилась, полезла в интернет. Думаю, дальше ж посмотрю, что будет, как меняются знаки и что нового ждать. Спасибо вам за то, что пригласили, повеселились от души. Насправді ж ця табличка має попереджати водіїв про те, що дорога проходить неподалік гірськолижних курортів. А ці – інформувати про різновиди небезпеки, що існують на даній ділянці траси. Досить неоднозначно знаки сприймаються і з точки зору психології та людської свідомості, наполягає експерт. Якщо я сиджу в машині, то мій враг – пішохід, тому що він може поранити мою машину. Якщо я йду по дорозі в якості пішохода, то мій враг – водитель, тому що він обов'язково причинит мне вред. То есть здесь программа закладывается конфронтацией вместе с пешехода и водителя. Здесь как раз рассматривается, что водитель водителю враг на дороге. Тож іноді ці знаки можуть не зменшувати аварійність, як заплановано, а навпаки стати її причиною, говорить Алла Касаткіна. Може спровоцировати виброс адреналіна і повищення агресивності, причому підсознательне і неконтролюємо. Здесь не стільки предупреждення об опасності, скільки закладування програми. Агенти впливу повісили табличку «Лижники» і через 100 метрів ще одну. Мовляв, правий бік дороги призначений лише для руху на лижах. Вы знаете, что двигались по полосе движения, предназначенной для движения лыжников? Водії шоковані, втім свою провину визнають. Адже в переважній більшості десь щось чули. Хоча зустрічаються і такі, яким про зміни нічого не відомо. Совместно з телевидением ми перевіряємо, як водители знають нові правила. А где вообще указано, что новые правила? Незважаючи на певну кумедність та неоднозначність прийняття нових правил дорожнього руху, є безумовно і кілька непоганих нововведень. Дуже мені подобалось те, що в новій редакції, опять же таки, водитель не обязан виконувати требування дорожної розмітки, якщо цієї дорожної розмітки, по суті, не видно. Тобто, їй мішає. Либо там лежить сніг, либо там лежить пісок, либо там просто вона затерта. Тому що в нашій країні, опять же таки, розмітки дорожної як такової нет. У самому департаменті Державтоінспекції також звітують про позитивні зміни. Дорожні знаки мають пріоритет перед дорожньою розміткою. Це досить серйозна новела, якої не було раніше. І не було зрозуміло, чим необхідно керуватися в разі протиріччя один одному розміткою чи дорожніми знаками. Встановлюється необхідність застосування ближнього світла фар або денних ходових вогнів з 1 жовтня до 1 травня поза населеними пунктами для
привернення уваги до транспортного засобу. Зрештою, агенти впливу відпускають водіїв, розкриваючи свій задум. Полоса предназначена для движения лыжников. Лыжи? Правая. Ви прикалуєтесь? Як показав досвід, автолюбителів таки легко вести в оману. Тож, аби не потрапити в подібну ситуацію, особливо коли перед вами буде вже справжній інспектор, правила дорожнього руху слід добре знати як старі, так і нові. Тим часом у департаменті ДАІ агентам впливу обіцяють. Ми з 15 квітня не почнемо так жорстко до цього відноситись, до порушень. Звичайно, будемо певний період якийсь проводити роз'яснювальну роботу, профілактичну роботу для того, щоб наші учасники дорожнього руху звикли до змін. Втім, певно, вже ні для кого не секрет, що наразі активно обговорюють ще і нові закони про збільшення штрафів, зменшення похибки допустимих 20 кілометрів перевищення швидкості руху, посилення відповідальності за тонування скла і користування ременями безпеки. Тому уважно стежте за усіма змінами та ні цвяха вам, ні жезла.